вірно служити українському народові, поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Захист та збереження спокою українських громадян – їхня майбутня професія. Цей шлях свідомо обрав першокурсник Максим Романовський. Хлопець щойно присягнув на вірність державі. Каже, від виру емоцій перехоплює подих. Я вирішив поступити на цю професію, так як з дитинства мечтав стати поліцейським. В майбутньому бачу себе як мінімум майором. Хочу попасти в Службу безпеки України. І там уже служить родині. У нас війна на востокі України, на Донбасі. І це як для нас як мотивація відправити, що потрібно становитися сильніше і захищати наше государство. Урочистий захід пройшов на площі Свободи. Тих, хто вперше почепив поліцейський жетон, привітала заступниця міністра внутрішніх справ України Катерина Павліченко. Цієї миті ви стаєте на захист найціннішого, що є в демократичній державі – прав і свобод людини і громадянина. Я хочу подякувати вашим батькам, рідним, друзям. Будьте гідними високого звання поліцейського. З гідністю та честю нести службу побажав курсантам голова Донецької ОДА Павло Кириленко. Я глибоко впевнений, що кожен з вас глибоко усвідомлює ту велику відповідальність, яку ви взяли на себе. Усвідомлюєте, що ця відповідальність в подальшому стане певним фундаментом вашого дорослого відповідального життя. Розумійте це, усвідомлюйте це, захищайте і бережіть нашу Україну. Найкращих курсантів і викладачів університету відзначили спеціальними званнями та подарунками. Інна Алабаш, Анастасія Решетілова, Маріупольська служба новин.